Після того, як російський політик Олексій Навальний закликав росіян виходити на вуличні протести, влада почала затримання його прихильників. Зокрема, його прес-секретаря Кіру Ярмиш заарештували на 9 діб. Їй закидають порушення встановленого порядку організації або проведення мітингу і непокору законному розпорядженню співробітника полиции. Арестовали на 9 суток. Но вы знаете, что делать 23 января в 14:00 центральной улице ваших городов. Приходите. Представники штабів російського опозиціонера Олексія Навального готуються до мітингів, які мають відбутися 23 січня по всій території Росії. На сайті Навального опубліковано заклик до росіян вийти на мітинги. Найактивнішими у бажанні заявити свою позицію виявилися школярі. Про це свідчить велика кількість відео з різних соціальних мереж. Там поширюють поради, як поводитись на протесті та закликають прийти не за Навального, а за себе та за свої права. А деякі школярі навіть діляться відео, як вони знімають портрети Путіна у класах, а замість нього вішають фото Навального. Русофобом нажиться на моих взглядах. Я в золотистых полях и колосях. Ляг со мной рядом. Водочки на пенсии. Мы домой. Роскомнадзор вже повідомив про плани оштрафувати соціальні мережі, нібито у зв'язку з поширенням інформації, спрямованої на залучення неповнолітніх до участі в несанкціонованих заходах. Планують оштрафувати TikTok, ВКонтакті, Facebook, Twitter, Instagram та YouTube. Тобто всі великі соціальні мережі в Росії, крім Однокласників. Оріні Сітумєрова, Заман, АТР.